Прихожани храму святого великомученика Стефанія Київського патріархату і села Котюжин з Баразького району зараз готуються до різдвяно-новорічних свят. Прихожанка храму Олена Чубик – одна з ініціаторів переходу церкви із підпорядкування Московського патріархату до Київського. Ми так вирішили, що буде правильніше, якщо кожна людина таємним голосуванням вирішить свою долю, своє бачення. Тому так ми от вирішили піти по селі Зурної. Це було саме справедливіше і саме правильніше. І тоді пройшли ми за один день, село наше невеличке, вечір в сільському клубі відкрили урни, порахували голоса і написали протокол. Я думаю, що одне єдине правильне рішення. Нам то дуже приємно, що ми на кінці можемо почути слово Боже на українській мові. Настоятель храму святого великомученика Стефанія отець Роман Мороз розповідає, після переходу до Київського патріархату богослужіння почали відвідувати більше молодих людей. Каже, очікують рішення церковного собору, що зараз відбувається у Києві. Ставлення до томосу позитивне, так як у всіх священників Київського патріархату, ми з нетерпінням цього чекаємо, бо в дійсності це визначний день буде, якщо вони його нам дадуть, для всієї України, для всієї церкви Київського патріархату. Бо Україна вже дуже багато років страждала і вона цього всього вже давно заслужила. Це домовий храм Різдва Пресвятої Богородиці, який відвідують прихожани Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату. Його звели у серпні минулого року. Каже прихожанка цього храму Марія Томяк. Вона об'єднавчого собору не визнає. На першому місці має бути єдність церковна. Якби була єдність в церкві, то наша церква не проти автокефалії. Той собор, по-перше, він нелегітимний, тому що якщо в нас є 90 архієреїв, за останніми даними, то нас є вже 97, так як я вже прочитала. А в Київському патріархаті 40, і там 12 чи скільки, там я вже забула, в автокефальній церкві. Якщо б той собор називається справді об'єднавчий, то мали би бути представники всіх конфесій. Він відбувається на канонічній території Української православної церкви. І якщо сюди вторгся Константинопольський патріарх, Стамбульський патріарх, то мені здається, що то неправильно, що він вторгся на чужу територію. Буду дзвонити до батюшки. Щоб вони були якісь робили переговори, щоб був якийсь такий мирний схід, щоб залучити були, договоритися так, а то так ось приїхали, якісь ієрархи прислали за границю, туди-сюди, нікого ніхто не питав, самі рішили, і тим більше президент так само то все підтримує. От. З нашою церквою ніхто не договарювався, рішили самі собі зробити церкву таку. Архієпископ вона в розколі, і той розкол просто, щоб закінчити розкол, то треба було, щоб то рішили всі церкви, щоб був якийсь собор всіх церкв, щоб вони визнали ту церкву, то можна було б сказати, щоб і ми були приєдналися туди, а так. Тарас Бурак, Юрій Багрій, новини.